Загалом в проєкті працювало 4 партнери, та головний партнер, власне, аплікант – це департамент житлово-комунального господарства міста Чернівці. Кожен з партнерів мав певні цілі, які він мав досягнути за результатами цього проєкту. Найбільшою проблемою в місті Чернівці було, по-перше, велика кількість безпритульних тварин, по-друге, відсутність притулку для тварин, по-третє, те, що правила утримання домашніх тварин були прийняті в 1995 році і не були узгоджені ні з діючим законодавством в Україні, ні з тими міжнародними угодами, які Україна ратифікувала щодо сфери поводження з тваринами. Саме тому на початку реалізації проєкту, з минулого року, перше, що ми почали робити, це вивчати досвід інших міст. Ми розробили правила, які були в травні 2015 року прийняті в нашому місті. І зараз ми маємо сучасні правила утримання домашніх тварин, які відповідають і нормативному законодавству, і є такими, які можуть в Чернівцях привести до того стану в ситуації з тваринами, які є в країнах Східної та Західної Європи. Звичайно, що не за рік і не за два, а за довгий тривалий час, і при умові, що люди будуть так само дотримуватися цих правил. Для того, щоб люди знали, що це є, було написано на сьогоднішній день 80 статей. Це тільки ті статті, які були узгоджені з Європейською комісією і опубліковані в наших засобах ЗМІ. Крім того, більше 200 статей і інформаційних засобів – це те, що ми старалися донести до людей, що у нас є такі правила, що у нас є така проблема і які шляхи їх вирішення. Ви знаєте, що найбільш таким заходом, який всім кидався в очі в нашому місті, практично кожному чернівчанину, це те, що ми почали масову стерилізацію тварин. Те, що в нас на вулицях з'явилася велика кількість собачок з кліпсою в вушці, я думаю, що це було один з найтаких найпривабливіших, я би сказав, найбільш позитивних штук, тому що кожна людина виходила на вулицю і бачила, що дійсно хтось займається безпритульними собаками, що ситуація в цій сфері починає змінюватися. Так, ми не могли за 2 роки виправити ситуацію кардинально. Але я можу сказати однозначно, що в місті Чернівці закладений дуже міцний фундамент для того, щоб ситуація з безпритульними тваринами була вирішена на протязі найближчих 5 років. Тому що вже є велике зменшення кількості тварин, вже є відчутне зменшення скарг щодо кількості таких тварин, звернень в лікарні щодо покусів. І в тому числі цього року, навіть коли вже декількох в містах, обласних центрах, в областях України були зареєстровані епідемії сказу. В місті Чернівці, слава Богу, нас поки що це обійшло. У нас не було випадків за 2 роки реалізації проєкту, оскільки ми проводили постійну вакцинацію. В місті Чернівці функціонує вже майже 1,5 року майданчик для вигулу тварин, перший в Україні. Ми ділилися вже нашими прикладами. Зараз у Львові відбувається облаштування, в Києві відбувається облаштування. Але ми були першими, і за це ми молодці. Ось, значить, загалом, за заходами реалізації проєкту були у нас проблеми, звичайно. Ви знаєте, коли ми починали, в який час тяжкий. Ось, було дуже важко. Було важко з тим, що в будівництві притулку через те, що вирос дуже курс, і через це, ну, матеріали виросли в ціні і так далі, теж були проблеми. Були затримки через це з будівництвом. Тим не менше, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що будівництво притулку підходить до кінця і на протязі тижня роботи будуть завершені. Ми змогли використати також кошти, вже розпочати будівництво 2-ї черги на сьогоднішній день притулку, і вона йде, і вона буде далі здійснюватися. В місті Чернівці є прямий діалог з владою, з мером міста, з департаментами і між волонтерами, між ветеринарами. Ці люди почали розуміти, що тільки діючи спільно, вони можуть вирішити цю проблему, тому що проблема насправді велика. Що потрібно далі? Потрібно, щоб люди долучалися більше до цього, долучати більше людей, власників тварин, волонтерів до цієї сфери, через інститут опікунства, який зараз створений в місті в тому числі. І, відповідно, продовжувати стерилізацію тварин, тому що вже заходи цього проєкту показали, що це дієво, що це показово, люди це бачать, люди реагують позитивно на речі, коли вони бачать, що міська влада діє і вирішує якусь проблему, та яка їх турбує.